Вивезення сміття, освітлення вулиці, під'їздів, ліквідація аварій – усе це могло стати справжньою проблемою для міста. Два тижні Львів жив без тарифу на квартплату. Старий скасували депутати міської ради майже одноголосно, за це проголосували свободівці і регіонали. Нічого натомість міські обранці не запропонували. У ратуші минулої п'ятниці скликали екстрене засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Усі разом вирішували, що ж зробити, аби рішення депутатів не обернулося бідою. Дуже важливо, що коли в нас будуть траплятися аварійні ситуації, щоб ми не кидали людей на призволяще. Депутати пояснюють своє рішення великою турботою про людей, не даючи роз'яснень, як має функціонувати місто за відсутності тарифів. Своїм рішенням я зобов'язав усі служби працювати в нормальному режимі і не припиняти діяльності. Я також підвищив рівень контролю за наданням послуг для уникнення надзвичайних ситуацій. Які вони безкоштовні комунальні послуги, львів'яни могли побачити минулими вихідними. Досить було лише раз не виїхати сміттєвозом, і місто за кілька годин потонуло у відходах. Просто сьогодні так сталося, що машини не приїхали, то дуже дивно. Ми дивуємося самі. Пару днів то така щось колапс. Коли ото скасували, там щось не платять, і от таке пару днів. Уже до понеділка все прибрали. Комунальники кажуть, львів'яни не можуть бути заручниками політичних інтриг. Втім, додають, найголовніше, аби мешканці не повірили провокаціям. Мовляв, квартплати можна не платити, бо немає тарифу. Якщо відміняється цей тариф, а реанімувати попередній, воно законодавство не дозволяє, то наступає тоді комунізм окремо взятому місці. Аби уникнути комунального колапсу, мерія звернулася до прокуратури. Реакція не змусила себе чекати. Уже за кілька днів прокурор міста опротестував рішення депутатів. Єдиним органом, який уповноважений вирішувати питання щодо встановлення тарифів, встановлення тих чи інших меж тарифів, є виконавчий орган, орган місцевого самоврядування. Рада не уповноважена приймати на себе ті функції, які властиві лише виконкому. Таке рішення означає, що у місті і далі діє тариф, який виконком затвердив ще у травні, пояснюють в юридичному управлінні мерії. До засідання ради залишається чинним тариф. Далі рада буде розглядати протест прокурора, і коли прокурор, у випадку, якщо прокурор не задоволений результатом розгляду свого протесту, він звертається до суду, має право звернутися до суду в 15-денний термін. Тобто, відповідно до завершення розгляду справи в суді, якщо буде відповідне судове засідання, залишається чинним діє рішення виконавчого комітету. Втім, свободівці заявили, і далі наполягатимуть на скасуванні комунальних тарифів у Львові. Якщо протест прокурора буде відхилений на сесії, то прокурор, згідно закону про прокуратуру, має право звернутися до суду. Ось і власне, але чи він звернеться, чи не звернеться, це невідомо. Розглянути протест прокурора депутати зобов'язані впродовж 10 днів. Втім, уже зараз кажуть, остаточно крапку в цій справі, вочевидь, поставить суд.